Добрий день, вас вітає автомобільна програма «Мотор ТВ». І прямо зараз ви побачите, де, як і навіть за що можна якісно відремонтувати своє авто. 18 липня корпорація «Укравто» організувала масштабний прес-тур мережею кращих київських центрів відновлювального ремонту. У заході взяли участь понад 30 журналістів провідних автомобільних видань, які побачили технічні можливості та оснащення сучасних кузовних центрів. Багатьом автомобілістам в більшому чи меншому обсязі, залежно від пошкоджень, але доводилося в своєму житті займатися відновлювальним ремонтом автомобіля. Сам факт пошкодження кузовних деталей завжди є неприємним моментом для власника машини і тягне за собою безліч клопоту. Завжди вважалось, що відновлювальний ремонт є процесом довгим, витратним, при цьому вимагає особливої уваги при виборі спеціалістів, які нададуть автомобілю первісний вигляд. Після того, як чоловік, не дай Бог, попав в якусь біду, у него возникают проблемы. Вот мы, как корпорация, продающая автомобили, считаем, что человек должен с автомобилем иметь только радость. Если проблема есть, мы готовы подставить ему плечо. И в части непосредственно ремонта, и в части финансирования. Насправді всі клієнти корпорації «Укравто» за потреби відновлювального ремонту автомобіля позбавлені будь-яких проблем, адже мають повний супровід на всіх етапах цього процесу. Експерти компанії «Євро Асістанс» допоможуть з питаннями правильного складання документів, а також з оглядом автомобіля, та нададуть безліч інших необхідних послуг. Страхова компанія «Експрес-страхування» гарантує своєчасну виплату. При цьому оформлення документів по страховому випадку відбуваються просто на СТО. Основной нашей рабочей единицей и основным человеком, который общается у нас после ДТП с клиентом, является наш мастер-приемщик на станции технического обслуживания. То есть мы таким образом достигаем сразу несколько целей. Компания экономит на операционных затратах. Это раз. Второе, клиент сразу же приезжает на станцию технического обслуживания и взаимоотношения по восстановительному ремонту у него начинаются именно с теми людьми, которые будут этим ремонтом заниматься. За потреби самостійної оплати запчастин або ремонтних робіт, допомогу автовласнику готовий надати банк «Руський стандарт» зі своїми вигідними програмами кредитування. Спеціалісти кузовного центру гарантують якість відновлювальних робіт завдяки своєму професіоналізму та технічним можливостям сучасного обладнання. В останньому ми переконалися на власні очі, відвідавши кузовні центри корпорації «Укравто». Так, на сьогоднішній день АТП «Атлант» є найбільшим центром продажу та сервісного обслуговування комерційних та вантажних автомобілів «Mercedes-Benz» у Східній Європі. Загальна площа центру складає 8 гектар. Величезні виробничі потужності дозволяють здійснювати відновлювальний ремонт легкової та вантажної техніки будь-яких габаритів. Ця камера єдина в Україні, не в Україні, а в Києві, тому що вона має можливість приймати всі полуприцепи будь-якої висоти. Для проведения полного окраса данного изделия. Тягачи и вся остальная степная техника заходят сюда очень просто. Как вы видите, то есть габарит камеры очень-очень большой. Крім фарбувальної камери, кузовний цех оснащено спеціальним обладнанням фірми «Джосан» для відновлювальних робіт з геометрії кузова, діагностики, а також зварювальними апаратами для роботи з кольоровими металами та алюмінієм. Для ремонту пошкоджених кабін використовується електромеханічний кран-підйомник, завдяки якому час, що витрачається на роботу, скорочується втричі. Операцію проводить максимум 2 чоловіка. Це дуже компактно, дуже швидко і дуже зрозуміло. Норма часи для клієнта уменшається, відповідно, уменшається стоїмость ремонту для клієнта. Існує думка, що офіційний сервіс, тим більш преміального бренду, це дороге задоволення. Але за фактом, завдяки сучасному обладнанню та використанню якісних матеріалів, витрати на ремонт зовсім не лякають. Норма час покраски у нас стоїть 200 гривень, всього-навсього. Рихтовка кузовних панелей, боковин, яка не зв'язана з зміненням геометрії кузова, обходится 265 гривен за норма-час. И самые сложные ремонты, где мы применяем стенд рихтовочный Джосом, обходится клиенту 295 гривен за норма-час. Безперервно кипить робота в автомобільному центрі «Голосіївський». Автоцентр здійснює відновлювальний ремонт усіх брендів. Площа тільки кузовного цеху тут складає понад 3 тисячі квадратних метрів. Роботи виконуються на сучасному обладнанні. Оборудование фирмы «Авторобот» Финляндия, имеется 3 стапеля, которые разнятся между собой оснащенностью и технической комплектацией, также электронная система измерения геометрии кузова,
которая позволяет при составлении калькуляции понять, есть ли увод по кузову, по геометрии кузова, нужны ли дополнительные работы по его восстановлению. Для відновлювальних робіт передбачено три окремих цехи. В арматурному відбувається розбирання, дефектування та зборка автомобіля. В рихтовочному цеху виконуються основні відновлювальні роботи по кузову, після чого машина прямує до фарбувального цеху, який оснащено фарбувальними камерами Blowtherm та сучасною системою підбору фарб Glazurit. Кузовний центр пропонує послуги по відновлюванню деталей кузова без фарбування, ремонт скла, послугу змінного автомобіля, а також співробітництво з провідними страховими компаніями, пряме врегулювання збитків та кредитування. А на сьогоднішній день совместно з несколькими банками, в тому числі банк «Русський стандарт», у нас є кредитне предложення для наших клієнтів, дозволяюче проводити восстановление автомобиля с использованием кредитного ресурса. Кредитный ресурс там до 12 месяцев и до 20 тысяч гривен. Не менш цікавим виявився ще один центр відновлювального ремонту «Універсал Авто», який не має аналогів в Україні. Пропускна спроможність центру дозволяє обслуговувати понад 250 автомобілів на місяць, а загальна площа ділянки складає біля 2000 квадратних метрів. В принципі, «Універсал Авто», названня його говорить само о себе, о тому, що це універсальний кузовний центр, який може встановлювати, в принципі, будь-які марки автомобілів. Оснащення та обладнання кузовного центру відповідає найвищим сучасним вимогам, що дозволяє майстрам виконувати відновлювальні роботи будь-якої складності. Центр «Універсал Авто» має дві фарбувальні камери «Метрон», пости сухої та мокрої підготовки автомобіля, тягові стенди та підйомники. Також будь-якої миті вам на допомогу готовий прийти евакуатор, який доставить автомобіль до місця ремонту. На все работы, которые делает «Универсал Авто», в частности, это кузовной этот участок, гарантия на все работы 1 год. У 2008 році в Києві було відкрито новий центр кузовного ремонту «Автоцентр» на Московському. Крім основних брендів Mercedes-Benz, Jeep, Dodge, Chrysler, Opel, Chevrolet, Zasta, Cherry, в центрі здійснюють ремонт автомобілів будь-якої марки. Мощностя и оборудование позволяют обслуживать любые виды автомобилей, от легковых до коммерческих. То есть для этого есть соответствующие и подъемные механизмы, соответствующее оборудование. Мы можем принимать фактически автомобили всех брендов. Автоцентр на Московському пропонує великий перелік послуг. Виправлення геометрії кузовів та рам автомобілів на стендах CELED, а також комп'ютерну діагностику кузова. Причому усі дані відновленого автомобіля зберігаються в архіві. Та за потреби клієнт завжди може ними скористатися. Також у переліку – ремонт пластикових деталей кузова та фарбування лакофарбовими матеріалами «Glazurit». Одним із великих преимуществ предприятия є те, що працює с лакокрасочными материалами фирмы «Glazurit». Это лакокрасочные материалы, которые работают на водной основе, то есть не на растворителях. Преимущество этого материала в том, что оно высокоэкологичное, то есть нет вредных выбросов. Кроме этого, у материала есть одно из преимуществ – это большая укрывочная способность. Фактически для того, чтобы нанести лакокрасочное покрытие, достаточно 2 слоев. В то время как другие линейки лакокрасочных материалов для того, чтобы создать такие же условия, должны наносить более 3-4 слоев. У підсумку, завдяки високій якості лакофарбового покриття «Glazurit» та мінімальній кількості необхідного матеріалу, витрати на фарбування суттєво знижуються. Наприклад, вартість повного комплексу робіт для одного елементу автомобіля, включаючи розбирання та зборку, підготовку та фарбування з урахуванням матеріалів, стартує від 1200 гривень. Тож не таким вже страшним виглядає процес відновлювального ремонту автомобіля. Головне – довіритись професіоналам. Звісно, що навіть саме якісне лакофарбове покриття потребує захисту. Ми знаємо, як це зробити. Дивимось далі. Ефективність захисту лакофарбного покриття кузова автомобіля в першу чергу визначається вірним вибором продукту. З нашого особистого досвіду ми обираємо новий склад Pica Rain Diamond, який на ринку офіційно представляє відома компанія Nanoprotec.
Основним аргументом на користь Піка Rain Diamond є тривалість дії захисного покриття. В даному випадку – 3 роки. Термін служби такого захисту залежить від багатьох чинників. Одним з найважливіших є якість складу. На ринку багато продуктів, які здатні примусити блищати автомобіль, але при цьому вони нестійкі. І блиск зникає при першому ж митті. Піка Rain Diamond здатний забезпечити дзеркальний блиск і захистити кузов вашого автомобіля від агресивного впливу навколишнього середовища протягом 3 років. Наступний чинник, який впливає на термін служби захисного покриття – це якість підготовки поверхні і дотримання необхідних умов для нанесення складу. Підготовка кузова перед обробкою переслідує 2 основні мети – видалення забруднень і забезпечення міцного зв'язку лака із захисним шаром складу. Варто нагадати, що поверхня кузова повинна бути абсолютно сухою. Процес нанесення засобу для захисту лакофарбного покриття Піка Rain Diamond, звичайно, займає близько 6 годин. І проводиться в сухому, теплому і захищеному від прямого сонячного проміння приміщенні. На першому етапі необхідно ретельно вимити автомобіль. При необхідності провести відновне полірування з використанням спеціальних паст. Майте на увазі, при наданні послуги полірування кузова з лакофарбного покриття знімається пошкоджений шар. Тим самим згладжуються межі глибоких подряпин і з'являється блиск. Звертаємо вашу увагу, що з кожним поліруванням товщина шара лаку стає меншою, а сила покриття Піка Rain Diamond якраз полягає у збільшенні шару лакофарбного покриття, завдяки чому кузов ефективно захищений на довгий час. Після відновного полірування необхідно повторно вимити автомобіль і обезжирити поверхню. Далі потрібно висушити кузов, видаливши залишки рідини з-під гумових ущільнювачів і молдингів. Лакофарбне покриття автомобіля повинне бути абсолютно чистим та сухим. Для нанесення захисного складу Піка Rain Diamond використовується губка і серветка, яка йде в комплекті із засобом. Круговими рухами склад наноситься на поверхню кузова до появи дзеркального блиску. Для завершення процесу кристалізації та висихання складу необхідно, щоб автомобіль протягом 6 годин знаходився у сухому приміщенні, без попадання на нього прямого сонячного проміння. Після цього автомобіль готовий до експлуатації. До речі, протягом 2 тижнів допускається миття автомобіля тільки чистою водою без застосування автохімії та інших миючих засобів. При цьому вже при першому митті після обробки можна наочно побачити роботу складу Піка Rain Diamond. Лакофарбне покриття стає більш гладким і слизьким. Бруд не в'їдається, і основна його частина видаляється звичайною водою на етапі попереднього миття. Не затримується на кузові і вода. Збираючись у великі краплі, вона скачується, не залишаючи слідів. Іншими словами, миття автомобіля стає більш ефективним і безпечним для кузова. Звертаємо вашу увагу, для отримання ефективного результату від обробки автомобіля Піка Rain Diamond необхідно дотримуватися усіх пунктів інструкції нанесення складу з урахуванням усіх технічних умов. Тільки в цьому випадку ваш автомобіль сяятиме дзеркальним блиском і не буде схильний до агресивної дії зовнішнього середовища. Протягом 3 років покриття здатне протистояти негативним чинникам, які роз'їдають лак. А це сліди від комах, бітум, смоли, сіль та інша хімія невідомих формул. Новий продукт Піка Rain Diamond формує на поверхні захисний шар у вигляді кварцового покриття, яке здатне захистити кузов не тільки від хімічного, але і від абразивного зовнішнього впливу. Якщо вам не байдужий зовнішній вигляд вашого автомобіля, потурбуйтеся про нього, поки машина нова, або ж дайте можливість старому залізному другові виглядати по-новому. Все в руках автовласників. Більш докладну інформацію про новий продукт для захисту кузова ви знайдете на офіційному сайті Піка Rain або на сайті компанії Nanoprotec. А далі на вас чекає наша традиційна рубрика «Тест-драйв». Сьогоднішній гість програми «Мотор ТВ» на перший погляд не вражає своєю ексклюзивністю, дизайном, надпотужністю. Рено Символ з усіх точок зору – звичайний, ординарний автомобіль, що відповідає майже всім стандартним уподобанням середньостатистичного українського автолюбителя. Він не надто дорогий, досить просторий, виконаний у кузові седан. Він, звичайно, не з тих, кого обирають автомобілем року в Україні. Проте він саме з тих, хто в кінці року цілком справедливо претендує на титул «Лідер продажу». До того ж, згідно одноголосного вердикту наших експертів, зовнішність нинішнього Renault Symbol, на відміну від дизайну попередника, нарікань викликати вже не зможе.
Досить приємний та гармонійний ззовні, символ, можливо, трохи менший за розмірами, ніж оміряний пересічним українцем великий седан, проте, попри невеликі зовнішні габарити, він є досить просторим всередині. Нинішній символ оснащується економічними двигунами, серед яких найекономічніший 1,5-літровий 65-сильний дизель. Саме він і встановлений під капотом нашого сьогоднішнього гостя. І з огляду на сучасні ціни на пальне, це чи не найбільша його перевага. 65-сильний дизельний мотор не створений для участия в гонках. До першої сотні він добирається аж за 15 секунд. Но при этом на трассе расходует всего 4 литра дистоплива. А что такое 4 литра дистоплива на 100 километров? У Renault Symbol бак 45 литров. А это значит, что до любой границы Украины из Киева можно доехать на одном баке топлива. Зазвичай проблемою дизельних двигунів, особливо встановлених на бюджетних автівках, є їхня зависока шумність. Власнику символу цим особливо перейматися не доводиться. Шумоізоляція в машині – все в порядку. Правда, бензиновий мотор, звісно, працює намного тише, але зі звуком дизеля можна миритися, тому що один раз заправив і забив. Взагалі не думаєш про пробіги. До того ж, щоб позбавитись зайвого шуму, достатньо просто зробити те, для чого автомобіль призначений – почати рухатись. Звісно, на холостих оборотах дизель слегка ракочет, слегка вібрує. Но стоит разогнаться хотя бы до 40 км в час, хотя бы до 1500 оборотов, и его звук перестает отличаться от бензинового. А ось споживання пального дизелем від споживання пального бензиновими моторами відрізняється суттєво в будь-яких умовах експлуатації. Особливо ця різниця відчувається на міських вулицях. Даже в самых жестких городских условиях Renault Symbol с дизельным двигателем расходует чуть больше 6,5 литров на 100 км. По-моєму, ідеальний вибір в условиях нинішнього топливного кризису. До того ж, оснащення автомобіля, хоча і не найбагатше з усіх теоретично можливих, є досить пристойним і дозволяє не відчувати дискомфорту ні в місті, ні на позаміських прогулянках, ні навіть у далекій дорозі. Тут є все мінімально необхідне і навіть більше. Головне, обираючи комплектацію, не зупиняти свій вибір виключно на базовому оснащенні. Автомобіль для себе обирати потрібно з верхніх комплектацій символу. Я считаю символ комфортным автомобилем. Во-первых, мне нравится удобное сиденье, оно достаточно мягкое, что оцениваешь в дальних поездках, и комфортная подвеска. Підвіска, до речі, заслуговує добрих слів окремо. Адже проєктувалась вона з розрахунку не на ідеальні німецькі, та й взагалі європейські автобани. Її розробляли безпосередньо для дорожніх умов, характерних в тому числі і для нашої країни. А саме, для комфортної і безпечної роботи там, де дороги існують лише умовно. Комфортно работает подвеска. Низкий поклон инженерам. Стойки просто невозможно заставить сработать до отбоя. И автомобиль остается под контролем на любой неровности. Что еще додати? Хіба що поділитись власним досвідом. На предыдущем символе мне довелось проехать 400 тысяч километров. И у меня остались только приятные и положительные воспоминания об этом автомобиле, в частности, о его практичности и надежности. Тут необхідно зауважити, що Renault Symbol, про який зараз йшла мова, використовувався зовсім не в ідеально сприятливих для нього умов. На його долю припадали не тільки міські вулиці і розбиті дороги української провінції. Йому довелося навіть немало поїздити по ралійних допах, виступаючи в ролі автомобіля, на якому команда їх прописувала. І навіть в цих вельми нелегких умовах він зарекомендував себе як найкраще. На цьому у нас все. Побачимось рівно за тиждень. Але майте на увазі, що у будь-який час ви наші сюжети можете побачити на сайті motor.tv.com.ua. До зустрічі! Хай щастить!